Сьогодні ми з вами переживаємо кульмінаційний момент Великого посту – Страсний тиждень, коли Господь Ісус Христос пішов заради спасіння усього людства на мученицькі страждання. У цей період особливої покаянної церковної молитви традиційно виконувалися і псальми, як своєрідне виявлення своїх почуттів до розп'ятого Христа і Його матері. Страсний тиждень, він є останній, то є особий, то є день за днем починалася хресна дорога Спасителя. В середу його Іуда за 30 срібників продав, прийшовши до первосвященика, сказав: «Я вам укажу, де він». Йому дали 30 срібних, сину ціненого, продавши іудеям, старшинам, пересвященикам. В четвер, то особий день, коли споминається Тайна Вечеря, де Господь зібрав апостолів в Сіонській горниці, сівши за трапезу, чому називається Тайна Вечеря? Тому що в той час була юдейська Пасха по закону ветхозаветних законів, закону Мойсеєва, не повинні були вкушати квасного хліба, а тільки прісний хліб. Но Ісус совершив на квасному хлібі іменно вечері. Тому вони тайно, закритий в горниці від всіх, Господь возложив хліб, і було чаші наповнене вино, указавши рукою на хліб, він звернувся до апостолів: «Прийміть і їжте, то моє тіло, показавши на чашу з вином, пийте, то моя кров. Я останню вечерю з вами тут, земному, а уж за мною будете ви на царстві свечерити. Один із вас предасть», і почали апостоли питати: «Хто? Той, хто за мною, якому я подам хліб соліло мочений, і подавши води». Іуда, коли прийнявши, він мовчки вийшов. Всі узнали, що Іуда предав Спасителя. І після вечері омив ноги Господь учням. І коли пішов до Петра, Петро каже: «Невже ти мені будеш, учитель мій, ноги мивати?» Тоді Господь сказав: «Якщо не вмию я вам ноги, за мною ви не будете небесні вітчизні». Тоді сказав Петро: «Не тільки ноги і руки, голови, ні, ви всі є вітчисті». І знову ж указав, що один з вас, який на Іуда, предав мене. Вийшовши з Сіонської горниці, взявши з собою трьох апостолів, Якова, Іоанна і Петра, ішов він в Гефсиманський сад на молитву. І на молитві молився Господь: «Отче, да мене сія чаша, чаша, яка страдання. Потім же, подивившись, не так буде, Господі, як я, так буде Твоя воля, то Ти мене послав». Страсний четвер
Учні уснули, і він їх збожив. Чогось пите, вставайте, тому що той наближається, який мене предав. І от старшини з дреколами, з оружієм прийшли в Гефсиманському саду, взяли Ісуса на муки. То почалося страдання, страсті Христові. І тому напередодні Страсної П'ятниці, в четвер вечором, в храмах усіх монастирах нашої Православної Церкви завершується читання 12 страсних Євангелій. Так називається велика страсть Христова, де всі віруючі збираються в храмах. З запаленими свічками вони стоять і слухають 12 страсних Євангелій. А після 12 Євангелії, не гашачи свічки, вони повертаються додому, несучи той благодатний огонь, страсний огонь до своїх домів. Ходячи в свої квартири, в свої дома, на дверях, на косяках дверей, вони випалюють отою свічою страсною хрест через вспоминання страдання Христових. П'ятниці знов збираються християни православні в храмах, де винос плащаниці, де священнослужителі з алтаря на вечірні богослужінні виносять плащаниці. Це зображення Спасителя, який зображається уже в гробу. І от плащаницю возложують на гробниці посередині храма, звершується чин похорони чи погребіння. Обноситься плащаниця в гору храма, і віруючі приклоняються до плащани. Плащаниця знаходиться аж до самої пасхальної заутрені. А перед пасхальною заутренею священники звершають полоношницю, забираючи плащаницю в алтар, на престол, де вона знаходиться до вознесення на престолі. Страсний тиждень – то є особливий тиждень, де кожен християнин приходить отою хрестною дорогою, мисно проходячи, де приходив сам Господь наш Ісус Христос. Під хрест відстаю.